На початку обговорення слово бере заступник хмельницького міського голови Андрій Капура. Він доповідає, що ситуація склалася непроста. Хочу сказати, що стоянка на даний час використовувалася не в повному обсязі і була збиткова для нашого комунального підприємства. Саме з таких міркувань і Рада прийняла рішення щодо виділення земельної ділянки для будівництва. Користувачі паркування натомість переконані, що ліквідація автостоянки призведе до негативних наслідків, які одразу відчують на собі мешканці найближчих багатоповерхівок. Автомобілів збільшується кількість автомобілів. Виділяються нові ділянки на парковки? Не виділяються. На гаражний масив виділяються і не виділяються. Будуть виділятися? Не будуть виділятися. Тобто проблема буде прогресувати. Значить, чи покращиться життя мешканців мікрорайону після знищення цієї стоянки? Покращиться? Ні. Чому не покращиться? Тому що машини, які виженуться з цієї стоянки, хаотично почнуть заповнювати прибудинкові ділянки. Тобто дитячі площадки, газони, клумби, спортивні майданчики. Погіршиться заїзд швидкої допомоги, пожежної допомоги, інших служб. Представник комунального підприємства «Електротранс» демонструє світлини, на яких видно, що паркування заповнюється менш ніж на 50%. Він додає, що в черзі на житло стоять щонайменше 16 сімей. У нас, згідно рішення Верховного суду, у мене є рішення, копії рішень Верховного суду, 16 сімей вже повинні залишити по вулиці Тернопільській, в якому ми знаходимося, в ліцеї обласного управління освіти. 16 сімей виселяють з гуртожитка. Куди піти жити молодій людині, якщо він прийде водієм? Після невеличких суперечок все ж ухвалюють відхилити прохання користувачів автостоянки. За такий варіант проголосувала більшість депутатів міської ради. За 3-4 прийнято. Користувачі стоянки сподіваються, що міські чиновники все ж не будуть відвертатися від їхніх вимог. У мерії, в свою чергу, запевняють, що вже триває пошук іншої території для паркування. Нашою комісією з питань містобудування та земельних ресурсів вивчається додаткове питання щодо облаштування стоянки в іншому місті, в тому ж районі. За попередньою інформацією, місце таке можливо підібрати, і щоб була стоянка в іншому місці. Тобто це питання на контролі, я думаю, воно буде позитивно вирішено для мешканців, які там ставлять машини. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.